Вночі Харків знову обстріляли окупанти. Зведення Хова. Близько 22:40 ворог завдав два удари по Шевченківському району міста Харків. Попередньо С-300. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна у житловому будинку. Без постраждалих. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Алісів, Калипці, Лук'янці Харківського району, Стариця, Зибине Чугуївського району, Одрадне, Дворічна, Сеньківка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Ворог з авіації обстріляв населені пункти Мороховець Харківського району, Петропавлівка, Кучерівка, Подоли, Берестове, Колодязне Куп'янського району. Близько 10-ї години окупанти завдали ударів по селу Подоли Куп'янського району. Пошкоджено приватний будинок. Близько 11-ї години відбулися ворожі обстріли біля села Золочів Богодухівського району, а також Липців Харківського району, без постраждалих. Близько 16-ї години між селом Глибоке та селом Мороховець Харківського району окупанти завдали удар кабом, без потерпілих. Близько 20-ї години відбувся ворожий обстріл села Липці. Пошкоджено приватний житловий будинок, постраждалих немає. Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу. Протягом доби пожеж, пов'язаних з обстрілами, не зафіксовано. О 18:11 надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на 5-му поверсі 6-поверхового житлового будинку в індустріальному районі Харкова. Її загасили рятувальники 8-ї державної пожежно-рятувальної частини підручними засобами. Горів лише диван на площі пів квадратного метра. Внаслідок пожежі постраждав 63-річний чоловік. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 52 одиниці вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу, ЗСУ відбили 3 атаки ворога біля Сеньківки та Петропавлівки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.